Сьогодні цілий день практично працюємо постатейно над новою редакцією податкового кодексу і над проектом закону України про державний бюджет. Вчора відбулось засідання Національної ради реформ, і нам вдалося прийти до компромісу в частині правильної, ефективної і економічно стимулюючої податкової реформи. І сьогодні міністр фінансів України оприлюднить базові домовленості щодо запровадження нового податкового законодавства, мета якого, перше, прозорість в податковій системі, друге, нова система адміністрування і спрощення сплати податків, третє, зниження податкових ставок, і в основі своїй це зниження податкових ставок в сплаті податків на заробітну платню. Четверте, прозора система відшкодування податку на додану вартість. Нам вдалося багато зробити в новій системі збору податку на додану вартість через електронну систему адміністрування ПДВ. І кожен місяць у нас йде додаткове перевиконання доходів від податку на додану вартість від 2 до 3 мільярдів гривень, які раніше просто розкрадались через схеми. Тепер наш обов'язок перед бізнесом – запровадити таку саму прозору систему реєстрації податкових накладних і відшкодування податку на додану вартість за самою прозорою і чіткою процедурою. Після того, коли вчора було прийнято рішення спільно щодо нових ставок в податковому кодексі, нам необхідно перераховувати відповідним чином закон України про державний бюджет. Також Міністерство фінансів цілу ніч працювало сьогодні, і завтра ми також будемо разом з членами уряду іти постатейно, як по податковому кодексу, так і по закону України про державний бюджет і по іншим законопроектам, щоб відповідно редакцію законів внести до українського парламенту. У зв'язку з тим, що цей законопроект є дуже складним, це 7 сотень сторінок, які готувалися Міністерством фінансів в співпраці з найкращими міжнародними компаніями. Вчора ми з президентом досягнули наступної домовленості. Кабінет міністрів України допрацьовує після вчорашніх домовленостей відповідний податковий кодекс. Ми вносимо цей податковий кодекс, президент України, і він, користуючись своїми конституційними повноваженнями, вносить його до парламенту з клопотанням до парламенту щодо розгляду його за невідкладною процедурою як першочергову. У зв'язку з тим, що цей документ має 7 сотень сторінок і він потребує часу для вивчення платниками податків, ми також вчора прийшли до другого компромісу. В прикінцевих положеннях податкового кодексу всі ставки податків, про які щойно сказала Наталка, будуть запроваджені з 1 січня наступного року. Тобто ми зменшуємо ставки оподаткування з 1 січня наступного року. А тіло податкового кодексу, яке підготовлено, набуде чинності з 2 квартала наступного року. Тобто в українського бізнесу буде 3 місяці на те, щоб вивчити детально податковий кодекс. Якщо треба буде внести необхідні зміни, у нас для цього буде цілий квартал. І з одного боку це дає можливість зменшити ставки податків зразу з 1 січня, з іншого боку це дає можливість для українського бізнесу, для українського уряду, для українських членів парламенту протягом 3 місяців ретельно ще раз опрацювати цей законопроект і ввести його в дію з 2 кварталу 2016 року. Тому уряд завершує підготовку, завершує роботу. І я сподіваюся, що так само, як ми на Національній раді реформ прийшли до порозуміння, тому що ми всі по одну сторону наших цілей економічного зростання і стабільності, створення робочих місць, збільшення надходжень як для підприємств, так і для державного бюджету. І так само це буде проголосовано в Верховній Раді України, і я ціную підтримку і парламентських представників, і парламентського комітету, і бажання дійсно працювати на країну.